Мої вітання всім, хто з нами. Час новин на телеканалі «Віта». Про головні події четверга розповідають наші репортери. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Чим завершаться торговельні війни для українських експортерів? 9-й батальйон «Міфи і реальність». Рік торговельної війни. Від цукерок до молока та сільгоспродукції. Міністр фінансів Олександр Шлапак прогнозує втрати українських експортерів від зменшення товарообігу з Росією в 5 мільярдів доларів. Це до кінця поточного року. Причина – торгові обмеження, введені російською владою щодо українських товарів. 5 мільярдів доларів – саме стільки Україна цьогоріч втратить через падіння обсягів експорту до Російської Федерації. Причина – численні заборони Москви на поставки продукції вітчизняного виробництва. Крім того, через війну на Сході підприємства машинобудування і хімічної промисловості призупиняють свою роботу. Ми вже втратили близько 3,5 мільярдів доларів обороту з Росією. До кінця року втратимо 5. В яких галузях, в першу чергу? Це сільське господарство, продовольство, група 1.24, і це машинобудування. Це наші дві основні позиції, по яким ми експортували до Російської Федерації. Нас спасає тільки експорт зерна. Частично це кукурудза, частично пшениця. Причому кукурудзу продаємо немножко в Європу, в Африку, пшеницю продаємо тільки на Ближній Восток. Європа пшеницю нашу не купує, тому що Германія сама продає пшеницю. І підсолнечне масло. Нагадаємо, нещодавно Москва заборонила експорт з України продукції рослинного походження. Росія також оголосила про нову заборону на поставки м'яса, овочів і фруктів та молочних продуктів із країн, які ввели санкції щодо Російської Федерації. Але і в самій Росії справи не найкращі. За добу її нацвалюта побила черговий історичний антирекорд – 43 рублі за долар. У середу ввечері Федеральна резервна система США прийняла рішення про відмову від програми викупу держоблігацій та цінних паперів. Більше того, американські фінансисти вирішили зберегти базову процентну ставку на нульовому рівні. Рубль відреагував миттєво, подешевшив одразу на 54 копійки щодо долара. Як довго російська економіка зможе підтримувати вітчизняну валюту, невідомо, адже щотижня Центрбанк Росії витрачає мільярди доларів для того, аби рубль не обвалився ще нижче. 9-й батальйон територіальної оборони припинив існування. Цю інформацію днями поширили деякі місцеві ЗМІ. Мовляв, батальйон розформовано та передано до складу 30-ї Новоград-Волинської бригади. З огляду на це, дружини військових нібито наполягали на тому, щоб їхніх чоловіків повернули додому, провівши ротацію. Однак, як повідомив командир 9-го батальйону Валерій Куценко, його формування як існувало, так і існує. Єдине, що змінилось – місце розташування базового табору. Тепер це не обласний військкомат, а 30-та окрема механізована бригада у Новоград-Волинському. Коли ж повернуться хлопці додому, з'ясовувала наша Слава Зарубінська. Оксана Попадюк – дружина військового, який вже півроку виконує бойові завдання в складі 9-го батальйону. Наразі дочекалась його повернення. На побивку Ігор приїхав лише на 3 дні. Каже, чоловік, перебуваючи в зоні АТО, постійно телефонував. Тож вона мала достовірну інформацію з перших вуст. Багато я знаю, що чоловіків жінкам взагалі нічого не говорять. Не дзвонять по 3 дні, по 4, там, по 5. Бо я знаю, що Ігор своїм бойцям теж казав, що дзвоніть кожен день, говоріть, що все нормально, всі живі-здорові. Саме відсутність інформації, на думку Оксани, є причиною того, що жінки нервово реагують на будь-які повідомлення щодо батальйону, де служать їхні чоловіки. Мати 3 дітей зізнається, розуміла, що відпустка коханого буде короткою, адже указу про демобілізацію немає. Незважаючи на хвилювання, її тішить усвідомлення того, що чоловік і одягнутий по погоді, і нагодований. Ігор каже, коли нам вигружають ящики, то всі просто в ужасі, що стільки допомоги, допомога. Все харчі. Ігор каже, що ми не голодуємо. Те, що батальйон забезпечений всім необхідним, говорить і сам Ігор. Між собою побратими його кличуть монголом. Каже, був здивований інформацією про нібито розформування батальйону. Переконує, змінилось лише місце його постійної дислокації. Замість обласного військкомату тепер це 30-та окрема механізована бригада у Новоград-Волинському. Дуже багато слухав вокруг цієї ситуації, вокруг нашого батальйону. Давайте будемо розглядати факти.
факты говорят о том, что батальон существует, батальон находится в зоне боевых действий, выполняет поставленные задачи. По сути, ничего не меняется, просто там какие-то административные моменты поменялись, какие-то процессы будут происходить быстрее, там, что касается там, оформления документов, может быть, что касается там, назначения на должность, перемещения внутри. Вот. Это основные изменения. Саме близькість розташування механізованої бригади до зони АТО є однією з причин підпорядкування їй 9-го батальйону, припускає його командир Валерій Куценко. Каже, формуванню потрібно було мати базовий табір для проведення бойових навчань. Відстань 1000 кілометрів і 200 кілометрів є різниця по підвозу, по вирішенню всіх питань, по оперативності вирішення питань, кадрових питань, фінансових і всіх остальних по видах забезпечення діяльності батальйону. Фізично, як був батальйон в такому складі, він і лишився. Деякі окремі підрозділи перейменовані в мотопіхотні підрозділи. Все. Була стрілецька рота, стала мотопіхотною ротою. Був батальйон територіальної оборони, став окремий мотопіхотний батальйон. За словами Валерія Куценка, якщо проблеми з забезпеченням батальйону немає, то багато питань виникає через ротацію, на які наполягають дружини військових. Схвильовані жінки плутають її з демобілізацією. Каже, допоки немає відповідного указу президента, бійці можуть розраховувати лише на відпустки. Ротація військового підрозділу – це відведення його в якийсь базовий табір для відновлення боєздатності. В цьому базовому таборі поротно організовується, по підрозділам організовуються заняття бойові, навчання. І в той же час один з підрозділів відправляється на відпочинок. Відпочинок полягає не в тому, що вони всі повертаються по домівках. Відпочинок полягає в тому, що вони йдуть в планові відпустки, ті, які їм положено за 2014 рік. Командир 9-го батальйону заспокоює. Хлопці мають все необхідне – і їжу, і теплий одяг. Єдина проблема – доставка адресних посилок. Радить надсилати їх новою поштою до Маріуполя. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Крапку не ставимо, рухаємось далі. У другій частині випуску розкажемо про таке. Наукові переселенці пускають коріння у Вінниці. Чим завершаться пошуки віртуальної м'ясорубки? День нечисті – привід для веселощів. Донецький національний університет повним ходом готується у Вінниці до офіційного відкриття. Під аудиторію вишу міська влада віддала колишню будівлю заводу «Кристал». Поки виробничі приміщення реконструюють, Донецький універ добирає студентів. Адже переїхати вслід за ним змогли не всі. Додатковий набір триватиме до 3 листопада. Саме з цієї дати стартує новий навчальний рік вже Подільського Донну. Як обживаються і на що сподіваються наукові переселенці у наступному матеріалі. Почати все спочатку ризикнули 80% викладачів та 7 з 12 тисяч студентів. Коли дізналися, що університет переїжджає з рідного Донецьку до Вінниці, одразу вирішили їхати слідом. Звісно, їхати з зони АТО в Вінницю було дуже тяжело, тому що у нас там дуже тяжело з поїздами, безумно тяжело з автобусами. Тобто, це були ужасні сутки переїзду. Вот. В Вінниці я вже третю неділю. Вот. Город мені дуже подобається. Очень хороший город, замечательный, замечательные люди. Не налякала майже 1000 кілометрів і Сергія Коновалова. Каже, рідні залишились у Донецьку, але до його рішення поставились з розумінням. Хочеться розвіяти стереотипи, які ходять в Донецьку, о том, що здесь нас не ждуть, це неправда. Здесь нам раді. Віра Ромашевська вже була студенткою Донецького національного, зараз вирішила відновити навчання, тож після академвідпустки подалась до Вінниці. Решили из-за сложной политической и военной обстановки, просто невозможно там учиться, проводить занятия в оккупированном городе. З тієї ж причини у Вінниці опинилась і студентка другого курсу, луганчанка Ольга. Обличчя дівчина не показує, боїться за рідних. Мой університет переїхав, я переїхала вместе со своим університетом. Какой ДНР? Там нет університету, там остались стіни. Новими стінами Донецького національного тепер будуть колишні цехи заводу «Кристал». За місяць їх мають переобладнати під аудиторії. Утім, навчатися студенти почнуть не раніше наступного року. Зараз їх ніде розселити, як і викладачів. Знайшлось лише декілька кімнат гуртожитку Інституту післядипломної освіти. А поки цю проблему вирішуватимуть, студенти відвідуватимуть заняття дистанційно, кожен індивідуально. Тобто вони будуть на електронну почту відправляти всю інформацію, відповідне завдання, і кожен студент перед преподавателем буде відчитуватися. Будуть форми контролю, дати контролю. Викладачі ж працюватимуть вахтовим методом. Розписання буде составлено таким образом, циклами.
то есть отчитывает преподаватель в течение недели свой предмет, работает со студентами на практических занятиях, принимает зачет или экзамены и уезжает там, где он сегодня проживает. Нині Донецький національний оголосив у Вінниці додатковий набір на бюджет і контракт. Враховуються результати ЗНО, якщо таких немає, бал в атестаті. Крім звичайних абітурієнтів, поступаючих на перший, п'ятий курси, к нам можуть прийти вчитися і студенти, які навчаються в вузах зони АТО. Вони отримують так званий статус вольного слушателя. Ми предоставляємо їм можливість, по крайній мірі, в течение одного семестру навчатися у нас. Триватиме конкурс до 3 листопада. Саме з цієї дати Донецький національний офіційно розпочне на Поділлі новий навчальний рік. Ректор керівництва краю вручить ключі, і у Вінниці одним вишем стане більше. Ми класичний університет. У нас 54 кафедри, у нас більше 120 спеціалізацій. І ці спеціалізації іноді просто-напросто не, скажімо так, не производяться вінницькими університетами і інститутами. Поэтому мы дополняем органически рынок Винницы образовательных услуг и собираемся на нем работать в нормальной конкурентной обстановке. Олена Гуколих, Литвинцев, телеканал «Віта». Куплену в інтернеті м'ясорубку вінничанин тепер шукає разом з міліціонерами. Замість товару, за який розрахувався, отримав лише невірний номер накладної. Коли вирішив з'ясувати неточності у продавця, його й слід простиг. Тепер віртуальне кухонне приладдя та його підприємливого власника за шахрайство розшукують правоохоронці. Ірина Дідук далі. Олександр речі через інтернет купує не вперше. Говорить, на шахраїв ніколи не потрапляв. Завжди прискіпливо вивчав інформацію про товар та продавця. Цього ж разу квапився придбати м'ясорубку, тому і втратив пильність. Розповісти свою історію не відмовився. Щоправда, просив не показувати обличчя та змінити голос. Знайшов об'явлення, смотрю, ціна хороша, якби така ситуація в країні, що курс. Посмотрел. Ну, что сначала как-то не понравилось, что не указан телефон номера, хотя это часто кто-то не любит афишировать свой номер, то есть как-то не придало особого значения. З продавцем Олександр переписувався через інтернет. Той надіслав номер картки, на яку потрібно перерахувати 850 гривень за м'ясорубку. Коли гроші відправив, отримав номер транспортної накладної. Пройшло два дні, я уточнив на пошті. Один оператор мне сказал, что вот как бы еще нет данных. Потом второй оператор звонил, он говорит, вы знаете, у вас одной цифры не хватает. Ну, пишу обратно этому человеку, но нет. А потом на следующий день смотрю уже. Об'явлення неактивне. Довго не чекаючи, ошуканий звернувся до правоохоронців. Таких, як він, зазначає начальник кримінальної міліції Кирил Доценко, майже 1300 людей. У шахраїв різні схеми видурювання грошей. Продаж товару через інтернет, виманювання пін-кодів карток і дзвінки з вимогою викупу за начебто затриманого міліцією родича. Значна частина всіх цих видів шахрайства, які я говорив, відбувається з допомогою тих осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. І як показує аналіз, в основному всі вони відбувають покарання або в Луганській колонії, або в тому східному регіоні, де зараз проходять бойові дії. Тобто, користуючись тим, що невозможно з ними поспілкуватися, відточкувати, вони телефонують звідси. В них є посібники, посередники, які тут ці кошти або забирають, перераховують, або обналічують ці кошти і так само перераховують їх туди. Більше 300 подібних справ міліція вже розкрила. По стільком же оголошено підозру. Шукати шахраїв складно, кажуть правоохоронці. Багато часу займає отримання доступу до банківських даних та відслідковування ланцюга, по якому пішли гроші. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Перетворити Хеллоуін на Хелові, пропонує вінничанин Владислав Луцяк. Закликає молодь у свято всіх святих не одягати костюми західних містичних персонажів, а нарядитись, наприклад, у солоху чорта Вія чи панночку, тобто у героїв українських творів та казок, тим самим популяризувати національну літературу і фольклор. Більше про проєкт Хелові знає наша репортерка Оксана Святенко. Ніч усіх святих або Хеллоуін. Свято, яке прийшло із Заходу, стає дедалі популярнішим в Україні. В ніч з 31 жовтня на 1 листопада, одягнувшись у костюми нечисті, молодь відправляється на вечірки. Несколько лет я оформляю вечеринки на Хеллоуин, то есть я занимаюсь декорациями. И присутствуя на вечеринках в клубах на Хеллоуин, я просто обратил внимание на то, что, ну, так скажем, не цели, не, так скажем, какой-то
возможно, громко сказано, духовности в этих вечеринках нету. И мои коллеги, которые педагоги, я тоже педагог, они обращают внимание на то, что ну, это не тот праздник, которому бы они хотели, так скажем, уделять внимание, и чтобы там их дети тоже присутствовали. Тож Владислав Луцяк вирішив негатив перетворити на позитив. Закордонне свято переформатувати в національне. Замість наряджатись у вампірів, зомбі та крюгерів, пропонує одягати костюми персонажів українських етносів. Тим самим популяризувати національну культуру і літературу. Так як у нас є великий писатель Гоголь Ніколай, є произведення «Вій», в результаті наших таких просто встреч появилось название «Хіловій». Оно очень схоже с Хеловин, и в то же время оно ну, совсем новый формат. То есть «Привет, Ви! Витаю, Ви! Витаю, страх!» И если немножко добавить о психологии, то лучше всего страху сказать «Здравствуй, страх!» и «Прощай!». В рамках ініціативи започаткували і фотоконкурс. Першою моделлю стала Маргарита Луцяк, дружина автора проєкту в образі панночки. Жінка каже, у ньому почувається немов риба в воді, адже всі жінки трішечки відьми. Взагалі-то у мене виходить колдувати, я навіть знаю деякі способи, да. Тому у мене це дуже добре виходить. От заколдувала одного мальчишку вже на 12 років, бачите, ніяк не може від мене відстати. Фотографії в образах української нечисті надсилати на конкурс можна до 10 листопада. Підсумки підіб'ють в грудні. Переможцям обіцяють цікаві призи. А після цього – новий фотоконкурс до Різдва. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». З новинами на цю мить все. Залишайтеся на нашому каналі. Багато цікавого ще попереду. Пам'ятайте про наш сайт, його адреса на екрані. Я ж прощаюся з вами до завтра. Традиційно о 19:00 ми будемо розповідати про події дня. Гарного вам продовження вечора і до побачення. 31 жовтня у Вінниці очікується мінливо-хмарна погода, без опадів, вночі та вранці туман, слабка ожеледь, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі становитиме -3, -1, вдень +5, +7.